Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні субота, купляю насіння. Таке от насіння. Сорт Мулан. Буде дощик, будемо сіяти. Набрав собі пару мішків. Тому що його багато. Хочу подякувати людині, яка допомогла з придбанням. Це блогер Ігор Миць. Ссылку на його канал я залишу в описанні. Дивіться, кому цікаво. Також Доброва придбав. Окремо їх зніму. Ну, як тільки дощик піде, тоді буду сіяв. Кому відео сподобалось, ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім дякую за увагу.